Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. П'ятниця, 19:30, і як завжди о цій порі програма «На часі». Сьогодні у нашій студії особливо цікава розмова і важливий гість. Поруч зі мною віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Доброго вечора. Вітаю вас, добрий вечір. Ну, давно хотіла поспілкуватися з вами, так що, як ви очолювали Міністерство соціальної політики, власне, тішуся, що сьогодні ви була така нагода. Вітаю вас на Тернопільщині і на нашому каналі ТТБ. Дякую, дуже приємно мати розмову. Ну, власне, так навіть не маю певного переліку запитань, тому що буду питати те, що хвилює мене як громадянку України, наших всіх глядачів. Розпочнімо, напевно, з найактуальнішого. Минулого тижня усіх українців тішила теза про те, що мінімальна заробітна плата буде більшою, вдвічі більшою. Хтось каже про те, що це є небезпека, хтось радіє черговому підняттю. Отож, звідки гроші? В першу чергу. І чому так пізно? Чому не на етапі затвердження в першому читанні держбюджету? Ну, по-перше, це справді позитивна новина, і я не можу сказати про те, що це є якась несподіванка була. Насправді, коли ми ще затверджували програму діяльності нинішнього уряду півроку тому, у нас досить суттєва робота йшла по системі соціального захисту населення. І там один із пунктів програми діяльності уряду чітко виписано про те, що уряд буде застосовувати нову систему оплати праці. Зокрема, ми будемо говорити про нові механізми формування мінімальної заробітної плати. Я думаю, що ні для кого не секрет, що, на жаль, в Україні недооцінена праця людей. Що такої низької заробітної плати, навіть якщо не враховувати девальвацію гривні, яка трапилась буквально останні 2 роки, але все-таки занадто низька ціна оплати праці. Я назву, можливо, лише один факт, що серед категорії бідного населення, на жаль, у нас є категорія людей, в родинах яких є працюючі люди. Приблизно 25% українських родин, в складі родин, яких є працюючі люди, знаходяться за межею бідності. Це ненормальна ситуація, коли людина, яка працює, не може забезпечити якісні потреби своєї родини. Чому не можна було зробити це раніше, щоб зараз ви констатували такий факт, що ми за межею бідності? Ну, дивіться, з одного боку, да, є питання, чому так несподівано, а з іншого питання, чому не можна було раніше. Я думаю, що ми запізнилися з прийняттям цього рішення щонайменше на рік. Коли рік тому уряд прийняв рішення про зменшення ставки єдиного соціального внеску, отже, тоді у бізнесу, в економіці з'явилися додаткові кошти, можна було прийняти тоді рішення. Але знаєте, як то кажуть, що краще пізно, ніж ніколи. Ми 6 місяців працювали над цим проєктом. Це, повірте, непроста робота. Це були зроблені досить детальні розрахунки. Ми прогнозували вплив цього підвищення на всі сектори економіки, на можливі інфляційні ризики, на можливі, в тому числі, девальваційні ризики. Ви можете зараз авторитетно сказати, що на це не вплине, тут не вплине, так, гроші є, надрукуємо? Я до цього перейду. Тобто, і ми, скажімо так, коли в першому читанні, 15 вересня, ми подавали бюджет, цього рішення ще не було готово. По-перше, ми не розуміли конструкцію діяльності Верховної Ради України, як вона це сприйме. Друге, за цей час, наприклад, МВФ нам висловив довіру і дав черговий кредит, черговий транш, що підтвердила кредит довіри до уряду, до України в цілому. Тобто склалися умови, коли от зараз є прекрасна можливість, коли Верховна Рада прийняла рішення про перше читання, повернула уряду бюджет і якраз це прекрасний момент для того, щоб ми внесли цю пропозицію уже в державний бюджет України, допрацювали, перерахували бюджет державної України на 2017 рік вже з урахуванням 3200. Щодо впливу, так, я можу чітко сказати, і про це говорю не я, тільки говорив про це і президент України, і прем'єр-міністр України,
що жодних інфляційних ризиків внаслідок підвищення мінімальної заробітної плати до 3200 немає, тому що це економічне рішення. Це не популістичне рішення. Тобто це підтверджено нашим виробництвом? Це не політичне рішення. Це рішення, яке не зроблено перед виборами, напередодні якихось виборів. Це виключно економічно-соціальне рішення, яке має під собою чіткі розрахунки. Кошти будуть для такого рішення, до збільшення заробітної плати, дасть саме економіка, в першу чергу зростання ВВП, легалізація економіки, зокрема. Таким чином, для того, щоб реалізувати ці рішення, уряду не треба буде включати друкарський верстат, друкувати гривні і роздавати її людям. В такому випадку була б інфляція. Зараз ми говоримо, ніякої інфляції, ніякої девальвації чи знецінення на гривні після цього рішення не буде. Але економіка зросла на 1-2% за минулий рік. А заробітну плату пропонують... Тобто, чи тут, власне, не ці джерела? Дивіться, по-перше, вибраний справді вдалий момент. Якщо б економіка падала, різке зростання заробітних плат, безумовно, давав би інфляційний ефект. Ви правильно сказали, що в цьому році ми вперше побачили зростання економіки. Тобто ситуація в економіці стабілізувалася, ми, скажімо так, призупинили економічне падіння. Більше того, останні 4 місяці ми бачимо стабільне зростання економіки. І цей тренд буде продовжуватися в наступному році. Тобто на тлі зростання економіки якраз саме час говорити про те, що треба збільшувати заробітні плати мінімальні. Тим більше, що якщо подивитися попередні два роки, інфляційний вплив оцінювався, скажімо так, більше, ніж 80% протягом двох останніх років. Тобто інфляція дала дуже негативний ефект для соціального становища наших співгромадян. І тому нам треба наздоганяти ці процеси. І мінімальні соціальні стандарти в минулих роках зростали значно меншими темпами, ніж зростала інфляція. Тому ще раз підтверджую про те, що це чітко виважене рішення про підняття мінімальної заробітної плати, які дасть, на мій погляд, абсолютно позитивний ефект щодо і детінізації економіки з одного боку, з іншого, підвищення якості і рівня життя наших співгромадян. Якщо бюджетний сектор, за нього відповідаєте ви і можете забезпечити, з приватним там зовсім інша ситуація, але я хочу запитати щодо тарифної сітки, тому що ми розуміємо, мінімалка зв'язана в Україні до тарифної сітки, і якщо нині середня заробітна плата в Україні десь втричі або в 3,5 рази перевищує мінімальну заробітну плату, чи означає це, що з 1 січня середня заробітна плата також буде втричі більше за мінімальну, тобто в межах 12-10 тисяч гривень? Тобто якщо сьогодні так мої колеги заробляють, як вам перед ефіром сказав мій генеральний директор, я заробляю 1700, в мене оклад, так, можливо, керівництво 3 тисячі, так, чи означає це, що вони матимуть не 3200, а 6400? Дивіться, по-перше, хочу сказати, що коли ви говорите про те, чому було таке рішення, ви, зараз відповіли самі на це питання, тому що рівень середньої заробітної плати у нас, вже не в 3 рази, а в 4 рази більше, ніж мінімальна заробітна плата. У нас сьогодні середній розмір заробітної плати в цілому по Україні на рівні 5300 гривень. Тобто, по Тернопільщині, зокрема, я знаю, це десь на рівні 4300-4400. Я думаю, менше. В нас найнижча заробітна плата середня. Але я хочу віддати належне і обласній владі, і місцевим органам влади про те, що включилися в процес. І за останній рік Тернопільщина в цьому плані зробила дуже серйозний ривок. У нас було завжди таке ставлення, що Тернопільська область – це найбільш такий аграрний, в тому числі депресивний десь регіон, де заробітки завжди менше. Але за рік ми бачимо, що все-таки ситуація змінюється.
змінюється, і це, напевно, заслуга в тому числі керівництва області. То, власне, але, тарифна сітка. Але по тарифній сітці. У нас сьогодні, дивіться, зв'язані три параметри. Мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум і перший тарифний розряд, який на 300 гривень менше, ніж на 280 гривень менше, ніж мінімальна заробітна плата. Ми з 1 січня переходимо на іншу ситуацію. Ми перший тарифний розряд вперше за останні 10 років історії України буде дорівнювати прожитковий мінімум. Це буде 1600 гривень з 1 січня 2017 року. Але ще раз підтверджую про те, що як в державному секторі, так і не державному секторі люди будуть отримувати заробітні плати не менше, ніж 3200 гривень. Тобто, якщо в людині після всіх розрахунків його заробітної плати виявляється, що по тарифній сітці виявляється, що заробітна плата дорівнює, наприклад, 2,5 тисячі гривень або 3 тисячі гривень, йому держава або роботодавець має доплатити до 3200. Безумовно. Ми чудово розуміємо, що на першому етапі, буквально в перший рік, буде відповідна зрівнялівка. Ми це розуміємо, що, можливо, десь буде вирішення, хоча диференціація буде. Все одно не буде, умовно кажучи, прибиральник отримувати стільки ж, скільки директор там телерадіокомпанії. Власне, дивіться, моя ставка сьогодні 1780 гривень. В прибиральниці 1280, скажімо, десь в цих межах. Що буде після першого числа? Я отримуватиму скільки обслуговуючий персонал? Ні, безумовно, буде розтяжка, буде диференціація. Ми дамо додаткові кошти на систему оплати праці. Буде можливість у вас адмініструвати, безумовно, знов таки кажу, на першому етапі буде відповідне, можливо, тарифна сітка буде стиснута. Зокрема, перший і сьомий тарифний розряд будуть приблизно мати однаковий рівень заробітної плати. Потім все-таки вище буде невеличка тарифікація. Але, знов таки кажу, ми не боїмося цього от в перший етап. Ми розуміємо, що протягом року буде змінюватися і в першу чергу, перший тарифний розряд, він буде протягом року зростати. І він буде зростати, приблизно ми порахували, приблизно на 10%. Тобто протягом року тарифна сітка буде випрямлятися. І таким чином буде протягом року забезпечена диференціація між низькокваліфікованим працівником і висококваліфікованим працівником. Але ми хочемо просто вийти трошки на іншу систему оплати праці. Все-таки її підвищити. Я ж кажу, так, негативний момент, зжаття тарифної сітки, можливо, буде, але тільки на першому етапі. Власне, 3200, так, навіть якщо зараз я навіть не хочу обговорювати свою заробітну плату, але з нового року, 3200. Як ви гадаєте, це достатньо? Це нормально? Ні, звичайно, недостатньо. Звичайно, що це мало, безумовно. І всі ми хотіли би, щоб поступово ми досягали там європейських рівнів в оплати праці. Але, тим не менше, ми рухаємося в цьому напрямку. І важка економічна ситуація, але ми не хочемо, знов-таки, виглядати популістами і говорити про те, що давайте встановимо заробітну плату на рівні 6 чи 10 тисяч гривень. Тоді б очевидно, що це був популізм, ми б не могли б це забезпечити, або могли б це забезпечити через шалену інфляцію. Тому все-таки наше завдання на сьогоднішній день – забезпечити економічне зростання. І тільки економічне зростання дасть можливість нам в подальшому підвищувати розміри і заробітних плат, і саме головне – не обмежуватися лише підвищенням заробітних плат. У нас є ще одна категорія громадян, які знаходяться в дуже важкому становищі – це наші пенсіонери. І ми повинні розуміти про те, що після підвищення заробітної плати ми будемо в тому числі
і пропонувати нові пенсійні програми, щоб підвищувати соціальний захист і підвищити добробут наших людей, які не можуть вже працювати, які живуть лише на підтримку держави. Тому другий елемент нашої подальшої роботи – це, будь ласка, буквально і пенсійна реформа, і пенсійне забезпечення, підвищення якості і рівня життя наших пенсіонерів. На початок наступного року на що можуть розраховувати пенсіонери, зважаючи на те, що так мінімально вдвічі зросла пенсія, в принципі, залишається відсотків 10? Ну, дивіться, у нас ми заплановано те, що, скажімо так, це мінімальна гарантія, яку ми сьогодні можемо гарантувати, виходячи із стану економіки, відходячи те, що все-таки в наступному році ми вимушені понад 120 мільярдів віддати державному бюджету України на фінансування Збройних сил, армії. Все-таки, і я знаю, що Тернопільщина знає через втрату своїх синів, онуків на війні в Донбасі, війна все-таки ще не закінчилася. Тому ми сьогодні гарантуємо наступне, що з 1 грудня 2016 року, тобто через місяць, відбудеться чергове підвищення мінімальної пенсії на 10% і буде здійснено перерахунок пенсії тим категоріям пенсіонерів, мінімальна пенсія яких залежить від мінімальної пенсії. Це в цілому приблизно до 7,5 мільйонів українських пенсіонерів. Тобто 10% з 1 грудня 2016 року і 10% протягом наступного 2017 року. Це той мінімум, який ми гарантуємо. Але є певні «але», над якими ми будемо додатково ще працювати. Дуже коротко, власне, про те, що відбувається, коли зростає мінімальна пенсія, ті пенсіонери, які завжди були на мінімальній пенсії, вони в плюсі, а ті, хто мав великий стаж і мали трохи більшу пенсію, тобто вони не відчувають цього підняття, тому що, власне, так, як тут зараз буде із мінімальною заробітною платою. Дивіться, ситуація справді така є, і ми говоримо про те, що протягом, це не нинішня ситуація, це не ситуація нинішнього уряду ще 2016 року. У нас уже, якщо я не помиляюсь, 5 років останніх не відбувається осучаснення пенсії. Останній час заблокували цей процес ще в 2011 році, тоді ще Янукович, Азаров, вони припинили фактично осучаснювати пенсію, і 4 роки, от 5 років осучаснення не відбувається. Да. Але ми повинні чітко розуміти, що якщо ми там зарплату можемо говорити за рахунок економії, які піднімати, да, за рахунок детінізації економіки, то для того, щоб нам підвищувати пенсії, нам треба мати абсолютно железний ресурс, який може знов-таки нам дати зростання, в тому числі і заробітних плат. І ми говоримо про те, що так, ми піднімаємо мінімальний розмір пенсії, тому що він був насправді катастрофічно нижчому рівні. Ще рік тому він був 949 гривень, і на ці кошти було просто неможливо вижити. Тому, да, перший етап у нас було підвищення мінімальних пенсій. Але я не дарма сказав про те, що ми працюємо над додатковими інструментами. Підвищення пенсій і якраз от осучаснення пенсій – це один з пріоритетів уряду, які ми обов'язково застосуємо, як тільки ми побачимо, що, наприклад, від зростання мінімальної заробітної плати у нас зросли доходи Пенсійного фонду України. Ми розуміємо, скільки сьогодні пенсіонерів, так, скільки працюючих утримує пенсіонерів. Один до одного в нас було таке співвідношення. Тобто це ж неможливо. Дивіться, я би більш коректно говорив про те, що у нас сьогодні насправді працюючих біля 18 мільйонів, а пенсіонерів біля 13 мільйонів. Але якщо брати тих людей, які сплачують соціальні внески в пенсійний фонд, тобто легальних працюючих до легальних пенсіонерів, це справді один до одного. І тому для нас дуже важливо зрозуміти, нам багато хто радить підняти пенсійний вік і збалансувати пенсіонерів
бюджет пенсійного фонду, хоча він не балансує бюджет пенсійного фонду. Для нас дуже важливо залучити до сплати внесків в пенсійний фонд України ці 5 мільйонів людей, які сьогодні нічого не сплачують. І проблема цих людей полягає в тому, що сьогодні вони не сплачують пенсійний збір. Ми маємо колосальні проблеми в пенсійному фонді, але через там 10-15 років ці 5 мільйонів людей прийдуть за пенсію і отримують її в абсолютно мізерному розмірі. Тому ми хочемо достукатись до свідомості тих людей, які працюють в нелегальному бізнесі, закликаючи їх почати легалізувати свою діяльність з точки зору того, що вони платять податки не там мені, як віце-прем'єр-міністр України, не пенсійному фонду. Вони вкладають свої податки в своє пенсійне майбутнє. І тому кожен має подумати про себе майбутнього пенсіонера. І якщо ви сплачуєте внески, ви будете мати достойну пенсію. Не сплачуючи сьогодні внески, ухиляючись від сплати внески, ви обрікаєте себе фактично на тотальну бідність в пенсійному віці. Ви вірите, що така солідарна система ще може існувати? Тому що я, окрім накопичувальної, не бачу десь світла в цій реформі. Тому що в будь-якому випадку ЄСВ ми зменшили вдвічі, так десь за рахунок підвищення мінімалки можна наростити. Але ж також не факт, що багато підприємців не дадуть напівставки своїх працівників, знову ж таки, сплачуючи ту саму суму. Ну, дивіться, система півставки теж не має певні обмеження, тому я абсолютно не передбачаю наслідків підняття мінімальної заробітної плати, що будуть всіх переводити на півставки. Це буде не так, і у нас немає таких песимістичних прогнозів щодо солідарної системи, накопичувальної тощо. Безумовно, ніхто не говорить про те, що тільки солідарна система врятує Україну, врятує там пенсійне майбутнє. Якраз справді елементом наступної пенсійної реформи має бути запровадження трьохрівневої системи пенсійного страхування, як у нас це записано сьогодні в законі. Що у нас сьогодні в законі є, що в Україні працює трьохрівнева система. Солідарна, накопичувальна, недержавне пенсійне страхування. Але по факту працює лише солідарна. І безумовно, замість того, щоб українцям отримувати пенсії з трьох джерел, Україна сьогодні отримує пенсію в невеликому розмірі лише солідарної системи. Тому, на жаль, з запровадженням накопичувальної системи ми запізнилися щонайменше на 12-13 років. На жаль, популізм політиків, нерішучість політиків, постійне політиканство навколо теми про те, що не час, да, немає гарантій, да, хто ж там буде відповідати зараз за накопичувальну систему. Ну, давайте зараз про це поговоримо, звичайно. Але оці всі якісь нерішучість призвела до того, що пройшло 13 років після ухвалення законодавства, а українці продовжують і далі отримувати мізерні пенсії і залишатися без накопичувальної пенсійної системи. Тому, да, і зараз ситуація непроста. Да, і зараз ми чуємо ці постійні міфи з трибуни Верховної Ради України про те, що от, ну, скажімо так, не на часі зараз, бо щось нам заважає знов впроваджувати накопичувальну систему. Але, ну, зараз, на мій погляд, якраз прекрасний момент. Зараз економічне зростання. Зараз ми збільшуємо розміри мінімальної заробітної плати. Зараз є можливість виведення частини коштів в накопичувальну систему. От зараз є прекрасна для цього можливість. Ну і безумовно, я і на посаді міністра соціальної політики, і зараз на посаді віце-прем'єр-міністра України буду все робити для того, щоб в майбутньому українці могли мати достойні пенсії. А достойні пенсії можливі лише для того, через те, щоб українці мають декілька джерел їх виплат. Як, ну, цим користуються, послухайте, весь цивілізований світ. Як системою державного страхування, так і системою недержавного страхування. Тому на законопроект відповідний вже внесений нинішнім урядом до Верховної Ради України. Це законопроект 4608.
непрості дискусії йдуть в Верховній Раді України навколо цього законопроекту, але я сподіваюся, що саме нинішній уряд, і я сподіваюся, що саме нинішня Верховна Рада стануть тими політичними діячами, а не політиканами, які все-таки запроваджують елемент накопичувальної системи в Україні. Ну, багато треба зробити позитиву і уряду, і Верховній Раді, нинішнім депутатам, тому що от на початку ми говорили, що підняття мінімальної заробітної плати зовсім не політичне рішення, не популістичне, а цілком реальне, тому що економіка запрацювала. Десь ми спілкуємося з жителями, часто до нас приходять фахівці, експерти, кажуть, що можливо, не все так добре, тому що на фоні 1 листопада, у мене таке враження, що країна поділилася на до 1 листопада і після, коли були відкриті всі подали е-декларації. І от склалося враження, що, власне, підняття заробітної плати, трошки ця інформація мала би знівелювати негатив серед народу щодо тих сум в е-деклараціях. Власне, 24 члена Кабміну на всіх мають 14 мільйонів доларів. Це я не рахую, це лише готівка, так? Я не рахую всі інші там нерухомість, майно. От як ви гадаєте, чи правдиво вони зароблені? Ви поруч з цими людьми працюєте. Ну, ваша декларація, в принципі, не здивувала, так? Тобто ми десь порахували доходи приблизно, що маєте, витрати. Але декларація ваших колег, відверто кажучи, ну, я відчуваю, яке обурення є в народу. 14 мільйонів доларів. Дивіться, я хочу відразу і попросити всіх, і звернутися до людей про те, щоб уникати узагальнень цих ситуацій. Щоб ми перейшли від обговорення в цілому до обговорення от конкретних імен, персоналів тощо. Тому що, от дивіться, яка ситуація. Здали на сьогоднішній день декларації уже на сьогоднішній день понад 120 тисяч людей. 120 тисяч чиновників різного рівня. Від президента, закінчуючи там главами районів, да, 120 тисяч людей. Сьогодні в суспільстві активно обурені або обговорюються деклараціями, ну, максимум 50-60, добре, 100 чоловік. То я проти того, щоб от декларації 100 чоловік екстраполювалися на інших 110 тисяч людей, які мають абсолютно нормальні, абсолютно відкриті і достойні декларації. Є питання до 100 чоловік, давайте їх обговорювати. От 24 члена уряду. Я вже дивлюсь рейтинги і декларації членів уряду. От в мене декларація знаходиться там на 23-му місці серед усіх членів уряду. Я готовий говорити про те, що там, от я як приїхав на цій Тойоті, не новій Тойоті, на посаду міністра, так пройшло 2 роки, я на ній катаюся. У вашій декларації лише одна заробітна плата. У мене є моя заробітна плата, у мене там невеличкі є накопичування, у мене є квартира, в якій я з своєю родиною народився там і живу 46 років. Тобто, от моє поле, я готовий відповідати за кожну цифру. Я переконаний, що так само і серед тих людей, які є, можливо, великі статки, я переконаний, що значна частина із них теж дасть відповідь. Ну, наприклад, от беремо декларацію президента України. У мене до декларації президента України немає ніяких питань, тому що він те, що він декларував, він декларує вже декілька років поспіль. Ми знаємо, як людина ця заробила свої статки. У мене немає жодних питань. Я не хочу, знов-таки кажу, висувати до цієї декларації жодних претензій, тому що, ну, це є публічна, це є прозора, це є повністю відкрита. Так само по іншим членам уряду. Ну, були декларації прізвища, так, які вас здивували? Я не кажу називати, але просто, що вас здивувало. Ні, ну, безумовно, дивує кількість іноді готівки, які люди зберігають не в банківській системі. Ну, ви системі. Також не в банках зберігаєте. Так, да. Ну, в мене така сума готівка, яка, ну, скажімо так, це певні, можливо, там забезпечувати поточні витрати і так далі, і тому подібне. Сказати про це, що на базі цих можна довготривалі накопичення робити, я поки що не готовий говорити про те, що я там можу
це робити. Тобто, да, я живу скромно, я живу на свою тільки заробітну плату, да, є якісь відрахування, накопичування і так далі. Проблеми до довіри банківської сфери, безумовно, вони є. Безумовно, я все-таки сподіваюся, що сьогодні з банківської сфери вже вичищені банки, шахраї, банки, які підривали, ну, скажімо так, підривали авторитет банківської системи, що все-таки ми бачимо вже стабілізацію курсу гривні, стабілізацію банківської системи, все-таки довіра до банківської системи і серед політиків, і серед простих громадян буде зростати. У нас і так багато часу до завершення. Я мушу запитати про субсидії. Скільки в 17-му році передбачили на субсидії? І, власне, коли ми, власне, перейдемо до монетизації? Тому що дуже довго ми говоримо про те, що потрібно. Таки потрібно, але де механізми? Ну, чому? Дивіться, по-перше, ми орієнтуємось на те, що 8 мільйонів 600 тисяч людей, родин в цьому році буде отримувати субсидії. Перше питання. Друге питання. Наприклад, Тернопільська область показує зараз нормально, я задоволений роботою обласної адміністрації, районних адміністрацій. По Тернопільській області 190 тисяч родин вже оформили субсидії. Ми передбачаємо, що буде близько 250 тисяч родин. Мені здається, що більше субсидій – це не є краще. Дивіться, тобто це нинішні... Послухайте, наше завдання сьогодні – захистити людей. І я, як міністр колишньої соціальної політики, зараз віце-прем'єр, скажу, що чим більше ми дамо зараз, нинішній момент, субсидій, тим більше людей будуть захищені і зможуть сплачувати за житлово-комунальні послуги. Щодо подальшого, монетизація субсидій. Знаєте, це розумні слова, які говорять дуже багато експертів. Але коли ми хочемо сказати, а що ми хочемо добитися? Чи монетизація субсидій дасть користь от людям, які отримують субсидії? Да ні. Їм буде отримати субсидії ще набагато важче. Починаючи від необхідності відкриття окремих рахунках в якихось банківських установах, до яких, як ми сказали, довіри немає, закінчуючи тими, що в одну платіжку їм треба робити буде два платежі налічними і ще з банківської карточки. Тому я проти ускладнень сьогодні механізму отримання субсидій для простої людини. Ми з вами можемо користуватися е-банкінгом, а бабуся в селі цим користуватися поки що не може. Тому я говорю так, що ми прийдемо, не говоримо сьогодні не про монетизацію субсидій, а про монетизацію економії субсидій. Що це означає? Коротко, два слова. Що ми повинні стимулювати споживачів газу, які отримують субсидії, для економного використання газу. І ми говоримо про те, що ви зможете, якщо ви зекономите газ, зекономите субсидію, економити цю субсидію, в кінці опалювального сезону ви зможете отримувати на руки. Сума, скільки наступний рік передбачено? На сьогоднішній день 52 мільярдів по наступному році. Ми розрахували, що в середньому кожна родина, яка оформлює субсидію, отримає 2000 гривень на покриття житлово-комунальних послуг. Зрозуміло. Останнє запитання, власне, стосується того. Сьогодні я отримую заробітну плату 2200, потім я буду отримувати, скажімо так, десь з певною надбавкою. Ну, я кажу, наприклад, через кілька місяців я буду отримувати 3200. 1000 гривень я сьогодні маю субсидію. Тобто це означає, що потім при більшій зарплаті я цю субсидію отримувати не буду. І виходить, нічого для мене не зміниться. Отже, я ту тисячу... Дивіться, нинішній опалювальний сезон. Субсидії всі оформлені. Вони, субсидії, розраховуються по доходам 2015 року. Тому після збільшення заробітної плати в січні 2017 року ніяких перерахунків субсидій не буде. Ніхто, ні в кого, нічого не буде відбирати. У нас, перед нами, стоїть завдання допомогти людям, а не забрати в них соціальну допомогу. Так, але тому, в наступному році? В наступному році у нас буде рахуватися субсидія по доходам 2016 року, теж до підвищення мінімальної заробітної плати. І менше людей буде отримувати субсидії. Тому, значить, ви ж самі говорили про те, що субсидії порочні, що ми стремімося, ми йдемо до того, щоб кожна людина мала такий достаток, щоб самостійно сплачувати житлово-комунальні послуги. От тому ми говоримо про те, що ми будемо підвищувати заробітні плати, підвищувати пенсії, ми не будемо більше підвищувати ціну на газ. Таким чином, потрохи будуть люди мати можливість самостійно сплачувати
за житлово-комунальні послуги. Але штучно ніхто ні в кого субсидії забирати не буде. Ну що ж, дякую вам за ефір. Це були такі ключові слова щодо так більше не підняття тарифів на газ, щодо поступового підняття пенсій і заробітних плат. Дякую, що були гостем нашої студії. Нагадую, що ми спілкувалися з віце-прем'єром, міністром України Павлом Розенком. Кажу глядачам дякую за довіру і на все добре.